Вже 11-й рік поспіль благодійний фонд «Карітас» займається такою акцією, як «Великодній виграш». Кожного року кошти з цієї акції йдуть на різні потреби. Наприклад, для сімей в кризі, для дітей в складних життєвих обставинах, чи просто для молоді з особливими потребами. Цього року кошти з цієї акції підуть на таких сімей, які є в кризі, які потребують не тільки матеріального якого забезпечення, але й, можливо, такого буквального чогось, чи там холодильника, пральної машини, або просто якихось ліків чи одягу. В акції можна взяти участь, купивши квиток, який знаходиться в нашому благодійному фонді, а також в туристично-інформаційному центрі нашого міста і по школах. Ми співпрацюємо з відділом освіти, який погодився на те, щоб кожна школа отримала по певній кількості квитків. Таким чином долучиться наше місто до такої доброї акції. Запрошуємо кожного долучитися до акції «Великодній виграш». Прибавши такий квиток, ви долучаєтеся не тільки допомогою для сімей у кризі, але й ви маєте нагоду отримати безцінний подарунок, такий як планшет або смартфон, 6 путівок у оздоровчі табори, а також блютуз-колонки, навушники, різноманітна канцелярія, яка є потрібна у щоденному користуванні. 5 травня о 13:00 ми запрошуємо усіх охочих прийти в Народний дім імені Івана Франка і побачити, як буде проходити розіграш квитків. Я думаю, що саме вам може пощастити у виграші щасливого квитка.